жила я останні 30 років в Харківській області на Ізюмщині. Звати мене Козак Людмила Іванівна. Я вчителька 4-ї школи загальноосвітньої Ізюмської школи. З дівчатами з моєї шкільної родини допомагали, волонтерили, збирали речі для наших учнів, які захищали Харківщину на той час. І дізналися, що за півгодини тут будуть російські танки. У нас було якесь несподіване дуже, тому що Ізюм дуже маленьке містечко, до якого ми думали, ну не дойде. Ми зайшли всі додому, перечекали декілька годин і розпочалося. Це було 3 березня. Ми цю ніч ще провели у себе вдома на 4-му поверсі разом зі своїми батьками. Мої батьки ховалися в ванні в кладовці, а ми з чоловіком лежали в коридорі на підлозі. Цю ніч ми дізналися, що таке гради, що таке авіабомби. І з цього дня, жодного дня у нашому житті в Ізюмі вже не було спокійного. Від доби ми так намагалися врятуватися, періодично спускаючись у підвал цього будинку, там, де люди вже влаштували собі там міні-оселі. Слава Богу, квартира наша зберіглася, але поруч почалися пожежі. Серйозні пожежі, люди почали їх тушити, але тушити було нічим, тому що вже вогонь у нас вже перестав працювати. Поки ми там вивчали якусь інформацію, казали, що безпечніше все ж таки в будинках, які стоять на землі, так, а не в будинках, які там багатоповерхові. Мене запросила моя хрещена мати, ми забрали харчі і перемістилися туди всією родиною. Ми з 8-го числа вже з підвалу ми не виходили, ми не піднімалися, намагалися бути весь час в безпеці. Навіть на вулицю двері не відчиняли. Але 10-го числа було таке гарне сонечко, така затишна погода і тихо, спокійно. Я розпочала готувати обід в звичайному темпі, все було спокійно, нормально. І раптом ми чуємо авіацію. На перші нальоти ми бачили, це була хвилина, 1,5 хвилини. А останніми разами, що це за авіація була, що це були за бомби, ми не знаємо. Але це в нашому розпорядженні кілька секунд. І ми всі згуртувалися до цього взриву, ми були готові. Але раптом він стався таким і близьким, і гучним для нас, що ми почули, що повилітали всі вікна в нашому будинку. Нікуди не пішов, нічого не почав дивитися, тому що ми розуміли, що бомби не падають по одній, так вони падають одна, дві, три, чотири, тобто є три, є чотири. Ми ще швидше там згуртувалися один до одного. За другим вибухом, через кілька хвилин, просто я підняла голову і побачила небо над собою. Моїх рідних присипало. У них був ще такий льох, да, там, де вони тримали продукти. І ми швидесенько намагалися туди перейти. Але ситуація сталася таким чином, що мама моя вже жінка літня і злякалася, а можливо, це спрацювала нервова система, вона втратила здатність ходити. Ми її намагалися підняти, але підняти не могли. Яку хвилину ми підняли і перетягнули її в той льох перед вибухом, я не розуміла, тому що якраз ці 30 секунд життя я не пам'ятаю. Пам'ятаю лише, що на моїх очах ця стіна падає на це саме місце, де лежала тільки хвилину тому моя мама. Ніяких військових об'єктів там не було, нічого там не було, там школа і такий приватний сектор. Ну, коли ми вискочили вже з льоху і роздивилися навколо, навколо не стало 6 будинків. Один з них загорівся, і чоловік, сусід там, який залишався теж, виліз обгорілий. У мене, ну, всі думки тільки почали концентруватися на тому, щоб, звичайно, треба швиденько виїжджати. Летять снаряди, постійно все вибухає навколо. Ми стоїмо посеред дороги незахищені, до найближчого будинку 50 метрів. Раптом, ну, знаєте, як буває мабуть, з Божою поміччю чи якось, під'їжджає машина, приватний транспорт. Відкриваються дверцята і кажуть, можна двох людей посадити. Я швиденько орієнтуюся і саджу своїх батьків. За нею їде друга машина, яка прямо не зупиняючись. Я просто вибігаю на дорогу, падаю на капот цієї машини і кричу: заберіть нас, тому що батьки поїхали в попередній машині. І це виявляється, що це мій сусід з мого будинку. Він відкриває двері, каже: я тобі не маю, ну не маю куди посадити. Подивись, у мене повна машина. Каже, а що в багажнику? Він каже, речі. Ми відкриваємо багажник. Я розумію, що речі можна трошки прим'яти. Ми стрибаємо вдвох в цей багажник, зачиняємо двері і їдемо. Я навчилася одному. Треба вчасно виходити із таких ситуацій.
Треба дуже вчасно евакуюватися. Ми всі дуже сильно, і я переживаю за свою квартиру, за свій крам, за ті речі, які там залишила. Залишила все, тому що в чому стояли, в тому виїхали. Так, тільки взяли там частину документів, ще й не всі. Але ми зберегли життя.